нами вже Євген Ілєв, військовослужбовець Збройних сил України із позивним «Шейх». Вітаю вас, пане Євгене. Боже здоров'я, пані Анастасії, слава Україні. Героям слава. Отже, на тлі таких всіх тривожних новин пропоную почати із приємного, подивитися, як на Луганщині сьогодні поцілили у склад БК. Насправді, момент прильоту є вже на відео. Насправді, бачимо, що не навчили росіяни залякувати, можливо, настільки місцевих мешканців, щоб ті, можливо, не знімали такі моменти, але дякуючи, ми це можемо побачити. Буквально от зараз пропоную подивитися. А то, Владик, мы, блядь, покатались на полике, ебать. Мама, мне страшно. Косно завоняло, парни. Пане Євгене, як думаєте, яку мову сьогодні розуміє ворог от на тлі усіх всіх таких подій навколо Харківщини, зокрема те, що відбувається на фронті? От, скажімо так, від ось таких прильотів по складах, по, можливо, місцях скупчення окупантів, до, можливо, якогось заходу, чергового заходу на територію Росії окремих бійців, так, зокрема, Легіон Свободи Росії, які ви могли б, наприклад, нагадати Путіну, що Росію сьогодні треба звільняти в першу чергу. Що бачите ви загалом і така загальна картина і ваше враження по сьогоднішніх таких тривожних новинах? Слухайте, тільки хотів сказати, прекрасна робота сил оборони, наших побратимів. І саме тільки таку мову вони розуміють, бо ми ж теж військо, знаєте, трохи з нас сміялися на початку війни, думали, що там три дні нам, бо наша армія начебто не повинна була стояти проти Росії. Але вони створили кількісну перевагу на лініях зіткнення, бо їх більше, у них мобілізаційний потенціал більше. Це абсолютно очевидні речі. В них є запаси БК, їм допомагають диктаторські країни, де допомога набагато швидше відбувається, ніж поки нам допомагає демократичний західний світ. Є інформація вже неодноразово в Твіттері, там підтверджена корейськими посадовцями з Південної Кореї про те, що Північна Корея передавала там контейнери майже тисячами Російської Федерації. Тобто в них є багато БК, в них працює ВПК, вони створили кількісну перевагу на лінії фронту. Але такими сигналами ми також показуємо, що окей, тільки війна не складається тільки з того, що ви маєте перевагу на лінії фронту. І ці всі ураження по їхнім складам БК і по нафтовій інфраструктурі, вони знаходять, скажімо так, свою вагу і надають нам перевагу саме в тому, розумієте, навіть якщо деякі політики з американською політикою суспільства заявляють про те, що ну не рекомендується Україні наносити удари по російських об'єктах, бо це там може вплинути на ціни на нафту чи ще щось. Хоча насправді це впливає тільки на те, що в Росії є певні проблеми з бензином і в мирних містах, і в тому числі і на фронті. Тому я ж кажу, ще раз можна підкреслити, що це максимально прекрасна робота, і ми їм даємо сигнали, що не тільки лінію фронту єдиною, ми можемо доставати далеко, і ми знаємо, де вам зробити болючіше. Тому це є така комбінована війна, а не війна тільки напередку. Пане Гене, в контексті Харківщини зараз дуже багато військових, блогерів задаються питанням, наводять якісь певні приклади, а чи були фортифікації на Харківщині, як так, що росіяни змогли зайти в кілька населених пунктів, зокрема там. Якщо говорити сьогодні про роботи, так, ви, зокрема, багато бачите із висоти пташиного польоту, коли бачите все з дронів, з безпілотників, як це відбувається. Можна казати про те, що сьогодні держава може собі дозволити нехтувати певною безпекою, нехтувати певними ділянками і чогось не зробити. Або ж, з іншої сторони, ми знаємо, коли Росія наступає, коли Росія використовує сьогодні масово ось ці КАБи, ФАБи вже різних модифікацій, то інколи, можливо, і певні фортифікації можуть нам не зарадити.
Послухайте, робота з фортифікацією, насправді, давайте ж брати до уваги, що дуже сильно серед нашого суспільства ворог сіє зраду, в тому числі через Фейсбуки, Твіттери, Інстаграми, Тіктоки, все, що тільки можна. І я вам скажу про фортифікації саме на Донеччині і на Харківщині. Не так давно я був свідком, коли губернатору Харківщини задали питання, чому фортифікації тільки зараз появилися. У нас була така дуже цікава там робоча зустріч. І він сказав, це тільки в інфопросторі вони з'явилися тільки зараз. Насправді фортифікації на Харківщині, от зі слів губернатора, можу сказати, вони будувалися ще й рік тому, допоки це не було мейнстрімом і не показувало так активно в соцмережах. Звісно, ця картинка, вона не цілісна, вона не показує стан справ на всьому фронті, бо десь вдалося, десь не вдалося. І розумієте, коли Харківщину звільнили і певний час росіяни стояли біля кордонів і не заходили, то був час побудувати. Те саме і на Донеччині, плюс-мінус, коли лінія фронту не рухалася. Але, щоб ви розуміли, копати фортифікаційні споруди прямо біля фронту на відстані там 3-5 кілометрів, зрозуміло, вони на 40 кілометрів запускають свої фотольоти і бачать, як тут ідуть військові вантажі, і вони вражають цю історію. Тобто, уявіть собі, як людина на тракторі або на екскаваторі повинна працювати у 2-3 кілометрах від лінії фронту. І таке також буває. Але вони це все бачать і уражують, і техніку, і особовий склад, і так далі. Тобто, це не дуже проста історія, що, знаєте, всі думають, кошти виділили, нехай копають. Вони накопані, ці фортифікації, вони накопані набагато далі, ніж лінія фронту. Є багато місць, де військо ще не сіло в ці фортифікаційні споруди, що також не може не заспокоювати. Але хочу ще одне але сказати. От проти кабів, які використовують росіяни, і фабів, дуже сильно фортифікаційні споруди, які б вони не були круті, якщо воно влучить умовно там 3-5 метрів від тебе, то це не спасе жодна фортифікація, жодна бетонна споруда, що би там не було. Якщо воно влучить в тебе, фаб-каб зносить просто все, залишає прірву 3 на 3 метри, це якщо мовити про 500, і не рятує нічого. Я ж кажу, просто дуже в важких умовах. І я би такими словами просто не кидався, як нехтувати чи ще щось. Є певні складнощі на кожній лінії фронту. Я ж кажу, картинка не цілісна. Але те, що бачу я от по Донеччині, і ту інформацію, яку я вам продаю з Харківщини, там до цього готувалися. І скажу більше, бувши не так давно на навчанні, мені вдалося поставити питання одному з дуже високих військових керівників держави без прізвищ. І він запевнив, що те, що ворог готує на Харківщині, що наше військо до цього готове. Зараз дуже популярна думка про те, що вони це роблять, щоб хтось відтягнув там війська з Донбасу чи ще звідки. Мене запевнили, що є резерви, які не задіяні, які пішли на Харківщину. І не треба на цьому теж, знаєте, я би хотів, щоб ніхто не вірив російській пропаганді і не дозволяв нікому спекулювати на цьому. Наше військо готове до всіх викликів. За 2 роки війни ми дуже добре вивчили свого ворога і знаємо, що проти нього робити. Але, звісно, це не каже про те, що ми вистоїмо там лоб в лоб. Іноді саме за військовою наукою можна зробити крок назад, щоб зробити 2 кроки вперед. Це, в принципі, і логічно, і очевидно. І роблячи цей крок назад, по-перше, зберегти життя особовому складу, по-друге, за рахунок цього кроку назад, якомога більше нести ураження ворогу. Тому в цьому немає там нічого оверстрашного, як дехто переповідноси, там, коли окупаційні війська взяли якесь селище на кордоні. Ну, без цього не буває війни. Лінія фронту не може бути просто лоб в лоб. Тоді ми просто покладемо своїх хлопців ні за що. До речі, щодо ІПСО російського, є вже декілька тез, які зараз вони просувають. Зокрема, ворожі телеграм-канали поширюють інформацію про те, що Збройні Сили України та інші українські військові підрозділи начебто заблокували евакуацію цивільних з Вовчанська. Мовляв, це робиться для того, щоб використати їх як живий щит. Це є неправдою. Використовувати як живий щит зазвичай звикла Росія, і це ми добре знаємо. Далі, також от те, що ви говорили, тезу, каже керівник Центру протидії дезінформації РНБО, що бої за Вовчанськ – це бої на прикордонні, адже місто за 4 кілометри від кордону з ворогом. Ну, а будувати оборонні рубежі дійсно на смузі кордону неможливо, бо техніка, інженери, робочі, вони відразу будуть під прицілом ворога. На вашу думку, якщо говорити сьогодні про доцільність Росії, робити те, що вони роблять, зокрема, на Харківщині, тому що, за різними оцінками, в них немає військ, щоб дійти до Харкова. Наскільки це може бути доцільним в контексті того, що, по-перше, до 9 травня в них не вийшло виконати свою ціль взяти Часів Яр, Донецька, Луганська область не під контролем повністю Росії, на щастя. Це те, що загалом з початку повномасштабного вторгнення в Путіна було за мету. Можна сказати, що це відбувається зараз якесь, можливо, розпорошення російських військ, або, можливо, що командування може якось нерозумно діяти, що, звісно, нам на руку.
Я не думаю, що це якесь помилкове розпорошування. Я думаю, це заздалегідь спланована операція. Але давайте не відкидати ще такий фактор. Знаєте, при плануванні операції що враховується? Операції ж плануються в штабі, а виконують їх люди на місцях, так? І, на жаль, треба визнати, така історія є і в нас. Не завжди солдати, командири рот і комбати на місцях. Звісно, солдати дають об'єктивну картинку, але рівень їх комунікації не дозволяє донести це до самих штабів. А, наприклад, комбати і так далі. Багато хто не хоче полишитися своїх посад, отримати якісь виговори, заробити собі характеристику поганого командувача. Тому комбати камбригам доповідають інформацію не дуже об'єктивно. Камбриги наверх ще її трохи скрашують. І в них ця історія процвітає. Тому я ж кажу, я не думаю, що там щось воно розпорошне, це спланована операція, але чи добіжить вона до свого логічного кінця, чи вдасться їм, скажімо так, виконати поставлені перед собою завдання, це вже великий сумнів. І саме оця їхня комунікація оманлива між ланками військового керівництва, вона максимально грає нам в цьому плані на руку. Я ж кажу, при плануванні цього врахувати неможливо, бо вони ж наверху сидять, і я певен, навіть Путіну доповідають, що взяти Харків – це на сьогоднішній день для них абсолютно реальне завдання. І чому, коли сидить Путін, йому доповідають, що взяти Харків – реальне завдання, чому би йому не віддати наказ піти там на Харків, умовно, або нехай не Путін, там будь-якому військовому командиру іншому. Але я ж кажу, моя особиста думка, я думаю, що вони не мають чіткої картинки навіть того, що ми сьогодні їм протиставляємо на полі бою. До речі, може, там Путіну вже й набридло, що йому час від часу доповідають якісь такі ефемерні цікаві рішення, так? Але от ми бачимо, що певні зміни відбуваються у Кремлі, і зараз всі спостерігаємо, що це може означати. Зокрема, зміна Шойгу, каже Пісков, що треба на цій посаді цивільна людина. Можна якось, можливо, спрогнозувати, зрозуміти, як це буде відображено на самих військових, чи будуть, наприклад, генерали підпорядковуватись і слухати якісь накази іншої людини, цивільної, так, на цій посаді. Тому що ми часто чуємо від росіян, що, мовляв, нам треба цілий Жуков, нам треба якась жорстка людина, яка буде стояти при владі, можливо, генерал, так, але точно не той, хто буде сьогодні більше займатися економікою. Хоча з іншої сторони, вочевидь, Путіну зараз було б доцільніше мати і таку людину під боком. На вашу думку, як можуть повпливати ось ці процеси на поле бою, на військових, чи абсолютно ніяк? Перше, я би не зважав на це увагу, бо в них цих ротацій, давайте пригадаємо, де Суровікін, хтось знає, де він на сьогоднішній день, де його там посадили чи стратили, взагалі не зрозуміло. Це перше. Друге, на початку війни, коли Путін також зрозумів, що вони дають необ'єктивну картинку, скільки там їхніх ФСБшників, скільки їхнім потрапило заграти. На картинку на полі бою, я думаю, це не попливає ніяк. І версії, чому відбулися ці ротації, зараз вам експерти дадуть, я думаю, не одну сотню, і всі вони будуть схожі на правдиві, і всі вони будуть схожі на логічні. Виключно з того, що там поцікавився, я трошки заглибно почитав, але мені здається, що Путін просто поставив Білоусова на це місце. Дивіться, оборонний бюджет зараз займає третю бюджету Російської Федерації. Тобто потрібна людина, яка, умовно сказати так, якій Путін, можливо, більше би довіряв з точки зору фінансового розподілу, ніж тому самому Шойгу. Я думаю, це виключно просто заміна одного менеджера на іншого, який більш лояльно і вірно буде розпоряджатися цими оборонними грошима. Тобто, моя думка така.